Усім привіт! Сьогодні ми знаходимось на концерті популярного гурту. Мільйони шанувальників по всій країні чекають цих дівчат із черговим концертом у їхньому місті. А сьогодні нам пощастило зловити їх у Львові, тож ходімо! Open Kids – це більше, ніж поп-група. Open Kids – це 5 молодих виконавець – Ангеліна, Лера, Аня, Юля та Аня, які з задоволенням будуть щиро вас здивувати своєю творчістю. Open Kids – це яскраві зірки, які загорілись серед молодих тінейджерів України. І до сьогодні вони радують нас своїми піснями. Тож давайте поспілкуємось з дівчатами і все розпитаємо. Дівчата, чи пам'ятаєте ви свій перший виступ як гурту Open Kids? Перший наш виступ був на проєкті «Танцюють всі». Ми тоді підтримували Маріам і Женю Кота. Це було дуже круто, ми хвилювалися, але я думаю, що у нас все було супер. Чи є хтось такий, з ким ви мрієте заспівати дуетом? Ми б хотіли заспівати з різними українськими артистами, як Монатік, це «Время і стекло», «Піанобой», всі українські артисти, вони дуже талановиті. Завжди було цікаво дізнатися. Ви приходите додому, відкриваєте будинок, ставите валізу, а що далі робите першочергово? В останнє время я прихожу домой, п'ю чай з родителями, потім йду розбирати чемодан і обратно його собирати, тому що ми з дівчинками уїжджаємо в тур по Україні на кожні вихідні. Чи бували у вас на сцені якісь такі курйозні випадки, що або хтось вдів не то плаття, або хтось забув слова? Саме такий курйозний момент у нас були, коли у нас був перший український тур, і у нас Ангеліна впала на першому концерті в Харкові, і весь тур вона їздила, і вона дуже боліла нога. У вас дуже багато фанатів, і більша частина з них – це саме мужчини. А який для вас є ідеал справжнього чоловіка? Саме головне, щоб ми могли довіряти чоловіку, мальчику, щоб він завжди підтримував і був завжди рядом, навіть коли я, допустим, куди-то уїжджаю, він завжди мене підтримує, і я думаю, це найголовніше. Мені здається, звичайно, у кожної зірки є мрія, щоб їхній гурт став найвідомішим по цілому світі. А яка у вас є мрія, яка не стосується вашої кар'єри? Я думаю, мечти повинні залишатися секретними, щоб вони потім збивалися. Я думаю, у нас є мрія, щоб був мир у всьому світі. Це саме головне. Коли буде мир, тоді все буде у всіх добре. Львів, всім привіт! Вокально-танцювальний колектив Open Kids уже 5 років підкорює шоу-бізнес та серця своїх шанувальників. І нам приємно спостерігати за досягненнями дівчат. Вони встигають і на уроки сходити, і кліпи записати, і вокалом позайматися. Привіт, ти довго чекала на цей концерт? Дуже, приблизно 2 роки. Я щира фанатка, Open Kids, завжди чекала. А подобається тобі їхня творчість? Так, я дуже захоплююся ними. Завжди чекаю їхньої нової пісні. Чи подобається тобі творчість Open Kids? Так, мені дуже подобається творчість Open Kids. Я хочу веселитися, розважатися і відпочивати. До речі, гурт Open Kids створюють свої кліпи також із іншими вокалістами. Вони вже встигли попрацювати з Монатіком, Quest Pistol Show і The Mannequin. Open Kids – це єдиний підлітковий гурт, який взяв участь у наймасштабнішому конкурсі M1 Music Awards. І вони були номіновані в категорію «Проект року». Без Open Kids не проходить жоден дитячий захід. Наймолодші учасниці всього 13, але це абсолютно не заважає дівчатам демонструвати наймасштабніше вокально-танцювальне шоу, до якого готовий не кожен дорослий виконавець. Мені подобається настрій дітей, які збираються на їхні концерти,
Мені подобається все, що пов'язано з творчістю дитячою. А нам прийшов час з вами прощатися. З вами була Вероніка Гурська. Слухайте гарну музику. Усім до нових зустрічей!